25 листопада по всьому світу проходять акції у підтримку жінок в честь Дня боротьби з насильством. Одесити теж вирішили взяти участь в акції, організувавши флешмоб в Преображенському парку. Жінки влаштували перформанс, зобразивши за допомогою своїх тіл слово «стоп». Стоп насилію! Стоп насилію! Не заважив багатьом навіть мовний бар'єр. Бо коли мова йде про насильство, мовчати – це також зло. Ми хочемо зупинити насилля. І це дуже важливо теж о тому говорити. Так багато жінок вдома, і там насилля, а вони не знають, з ким говорити, що робити, а вони сам. А ми хочемо жінкам допомогти. На жаль, насильство по відношенню до жінок і дівчат є одним з найбільш широко поширених і викорюваних проблем в сучасному світі. Ольга сама стала жертвою домашнього насильства. Півроку тому її цивільний чоловік побив і вигнав з двома дітьми на вулицю. Жінка вважає, що сама навряд чи б змогла реабілітуватися після усіх пережитих жахів. Тому змушена була звертатися за допомогою до спеціалістів. Со мною працювали психологи. Со мной работали социальные работники. Немножко я адаптировалась, чувствую себя намного лучше. Если честно, я до сих пор еще не вышла из этого состояния и выходила бы, наверное, еще дольше, чем есть, если бы не соцработники. Вот. Но я думаю, что полгода можна прийти більш-менш себе, не зовсім. Організатор акції зазначила, що кількість випадків побутового насильства після спалаху коронавірусної інфекції COVID-19 збільшилася в рази. Так як COVID заставив многих самоізолюватися, многие потеряли роботу. Это экономический, ну, кризис наступил в семье. Это психологические проблемы начинают выявляться. Это идет отношение насилия не только по отношению к женщинам. Это даже когда женщины применяют насилие к своим детям. Відзначимо, що в минулому році в Києві був прецедент. Вперше було засуджено чоловіка, який систематично знущався над дружиною. Зловмисника було запроваджено за грати всього на 3 місяці. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.